Розділ 10. Славко ще довго розмірковував про самогубство. І це була його одинока потіха. Бо як тільки зачали занадто його непокоїти думки, як тільки почув над вухами те влізливе, докучливе гудіння «Невільник, невільник», то зараз шептав: «Отже, страчуся так, як Гринько». Хоч сам у це не вірив, то те щось, що гуділо йому над вухами, мабуть, вірило, бо в ту ж мить лишало його в супокою. Ще заєдно порпав ямку, ще заєдно ходив по другім сніданку на прохід. Але вже не під Лубин. Його приорав недавно мужик під жито. Ходив Славко до того лісу, що ріс зараз за Лубином. Там також була дебра. Над нею сідав під смереку і курив безперестанку. Аж одного дня повиділось йому, що він блудив над якоюсь бездонною пропастю. Уже мав ось-ось хибнутись і впасти в безодню коміть головою, але якісь невидимі руки схопили його в саму пору і віднесли в безпечне місце. Таке видіння навіяло на нього письмо від сестри Галі Радович. Вона писала до родичів, що приїде з маленькою дочкою до Воронич на храм, що припадав на Другу Богородицю. В письмі приписувала, що забере із собою Славка, бо він пеститься при родичах і не думає поважно вступити вже раз до якогось уряду. Вона ж із своїм мужем постарається вже спонукати Славка до якоїсь крайньої постанови. Натякала також, що в них є ширші знакомства у жіночім товаристві. Тож не без того, аби таке знакомство не вийшло на користь Славкові. Це письмо було тими невидимими руками, що винесли Славка на безпечне місце. Безодною ж була зневіра в забобон, адже він міг Славка знищити на нінащо. Вже за саме те, що Славко йому наперекір веселився, то забобон піддав йому самовбійчі думки. Що ж би було сталося, якби Славко провокував його безперестанку далі? Тоді забобон міг йому таки дійсно підкинути який мотус та висадити на сосну. А Славко ще й хулив. Лячно й подумати. Та минулося. Добре, що над тім стало. Тепер Славко відітхнув легше. Менше з тим, як він викрутиться перед швагром і сестрою, досить того, що спасся перед родичами. Має спокій аж до храму, а потім забобон уже скаже. Славко вірував у нього ще твердше, аніж перед тим. Ще й те йому додавало духу, що він сам один додумався до того забобону. Ніхто його на цю дорогу не справляв, ніхто не натякав йому навіть на щось подібного. Він сам своїм життєвим досвідом прийшов на таку думку. Досі не признавався Славко з тим забобоном нікому лише через те, аби з нього не сміялися. Тепер же не признався б нікому також і з тої причини, що ця думка – його виключна власність. Дорожився з нею, бо здобув її таким тяжким трудом, такими страшними душевними муками. Хвалив собі Славко колишню свою постанову, щоби не переноситися до Львова, але сидіти на селі. Там, у гаморі, не мав би був нагоди розслідити докладно природу свого забобону. А тут, у тишині, не заважало йому ніщо посвятити свої духовні сили на відкриття такої філософічної теорії, що має завсіди в щоденнім житті практичне пристосування. Правда, Славко ще мав у гімназії неясне перечуття цієї теорії. Не раз навіть при веселій забаві з товаришами приходило йому на думку, що за цю веселість відпокутує на другий день у класі злою нотою. Але все-таки не був цього певний і через те не розслідував, чи його перечуття справджувалося.
аж сільська тишина дозволила Славкові згуртувати всі думки і попасти на добру дорогу. Тепер ясно бачив, якими гарними, якими чудовими прикметами величається сільське життя. Харч – здоровий, спання – в волю, а духовні сили буяють. Славко почував, що вернулася б його душевна рівновага, якби не одно, якби не думка про Кранцьовську. Він лютився на зрадницю. Не раз йому здавалося, що вже немає ніякої жури. Аж ось нараз, неначе щось шпигнуло його шилом у саме серце. Нагадав собі Кранцьовську. Та й за що на нього такий припадок? Він же так чесно думав поділитися з Кранцьовським. Собі забрав би жінку і її маєток, а йому лишив би діти. Так же ні, зрадила. Чи любов його перекинулась в ненависть, чи, може, дотеперішня жура? Цього Славко не міг збагнути. Досить того, що ця ненависть його мучила. Коли перед тим відгонив її з свого серця своєю розпукою, то тепер, як розпука зникла, загостила ненависть до його серця на постійний прожиток. Ніяким способом не міг себе розважити. «Що мені на ній залежить? Нехай отам пропадає!» шептав до себе, а все-таки думав про неї і сердився на неї. Підозрівав себе навіть, що дуже радо погодився би з нею, коли б вона тільки дала до цього почин. Коли ж на таку згоду не було ніякої надії, то його це лютило тим гірше. Отаким чином, хоч сестрине письмо врятувало Славка від жури і гризоти, отже таки зденервування його не покидало. Мучився далі. Тим часом сестра приїхала. Друга Богородиця припала в четвер, а Галя приїхала в середу з полудня. Вона була зовсім схожа на панотця. Розуміється, лиш так, як жінка може бути схожа на мужчину. Сильна білявочка, маленька, як панотець, і ще, може, товстіша від нього. Була навіть такої самої вдачі, любила насварити. Одначе легко можна було завважити, що вона старається змінити свою вдачу, а радше, що когось удає. Пізнати це було найдокладніше по її рухах. Вони виходили в неї все якісь неприродні, неначе вивчені. Мова її була також неприродна. Намагалася говорити голосно і поволі, але, розбалакавшись, говорила хутко. Як тільки похопилася, то доразу звільняла балачку і цим іменно доказувала штучність своєї мови. Також з її сміхом те саме було. Вона була така сама простодушна, як панотець, тож дуже часто сміялася сердечно. Та нараз серед сміху нагадувалась і переривала сміх. Це ж їй так легко не йшло, бо вона стягала примусом лице до поважного виду, а очі збиточники сміялися далі. Таке переривання сміху виглядало дуже дивно. Слова, якими вона послугувалася, робили би на непривичнім також враження штучності. Отже, на ділі воно так не було, бо Галя попсувала собі мову ще в школі і в інституті. Там вона вчилася 3 мов – української, польської і німецької. Чужих мов, очевидно, не вивчилась, а свою рідну покалічила. Бо, поминувши вже те, що її вчили рідної мови учителі і учительки, які самі не знають гаразд цієї мови, але надто з Галею зайшов такий припадок, що вона позабувала ті слова, які перед наукою в школі винесла з дому. Одно чуже слово вигонило з її мозку 2 рідних слів. Мабуть, у її голові не могло зміститися аж тільки нових понять. Або голова завузька, або субстанція мозкова гіршого сорту,
досить того, що хоч додавала до своєї мови слова польські і інколи німецькі, то все-таки хибувало їй слів. Ще як хутко говорила, то це нікого не разило, бо здавалося, що вона із поспіху пропустила яке слово, яке слухач легко догадувався. Як же говорила поволі, то сама попадала в нетерплячку із-за недостатку слів. Тоді кривилась і тріскала в пальці. Співбесідник, звичайно, піддавав їй доладне слово. Галя привезла із собою також 12-літню наймичку Гандзю, що мала за завданням забавляти маленьку Галину дочку Олю. Але Гандзю вирядили зараз до кухні під опіку пазі, щоби її накормила з дороги. Олею ж займилася їмость і не могла натішитися маленькою внучкою. Галя на самім уступі показала зміну своєї вдачі, бо зараз зачала хвалитися, що вона справила собі подорожній костюм. «Мушу перебратися, бо в подорожнім костюмі якось мені не того». Примітка. Не дуже добре, польська. Сказала Галя і пішла із своєю валізою до другої кімнати. При підвечірку стала Оля душею товариства. Навіть Славко гладив її по личку. Їмось же держала її на колінах і напоювала молоком. Оля доразу привикла до нових людей. Як їмось начирала ложечкою молоко, щоби її напоїти, то Оля простягала свою ручку, махала нею довкола і до кожного приповідала «Па, па, па!». Потім, як уже відхотілось їй їсти, то намість пити з ложечки молоко, булькала в нього і розливала. А в кінці забагла ложечки, вхопила її цілим кулачком і видирала від їмості, приповідаючи «Міні, міні». Як же вдалося їй допасти ложечку, то гримала нею з цілої сили до стола і сміялася сердечно, показуючи два передніх зубки. «Дай бабці», – сказала їмость, намагаючись відібрати легенько від неї ложечку. Але Оля піднесла її вгору і жбурнула нею до землі. Ложечка задзвонила, а Оля зареготалася. «Ти нащо то кинула?» – обізвався панотець. Хотів іще сказати «Ти робиш навмисне дідові шкоду?» Але ці слова застигли йому на устах, бо не мав нагоди їх виповісти. Славко схилився підоймити ложечку, а їмость і Галя одночасно говорили до Олі. Панноця немов кололи в губи недоговорені слова і не давали йому спокою. Галя хотіла попід вечірку побалакати з їмостю, для того закликала Гандзю, щоби взяла дитину. Гандзя за той час не лишень поживилася, але встигла вже познайомитися із Пазою так докладно, що довідалася від неї і про Варвару. Обі вони дуже щиро розмовляли, але то їм зовсім не заважало зневажливо думати одна про одну. «Аді, яка бойка сита, як коли піч, упаслася, як льоха», – думала собі Гандзя про Пазю. «Ото раз бойка чорнобрива, бодай же тебе шлях трафив», – думала собі Пазя про Гандзю, бо завидно їй було на Гандзині чорні брови. Вони прозивали себе взаємно в думках бойками, бо ця назва згірдлива. Прозивають нею людей із подальших сторін. Галя дуже хвалила перед матір'ю і перед Славком свою парохію Занозів на Покутті, 6 миль за Коломиєю. Отець Радович одержав цю парохію перед півроком. «Там далеко приємніше», – хвалилася Галя. «Кажу вам, зупельне інний світ». Примітка. Зовсім інший світ.
А як я дома красно уржон зіласе? Примітка. Влаштувалася. Кобись ти побачили. У мене дома з комфортом. Геньо спровадив меблі з Коломиї. Жиємо собі зупельне гемітліх. Примітка. Цілком добре. Польсько-німецька. Я би не хотіла вже сюди. На ці піски. Галя скривилася і тріснула в пальці. Вернутися, піддав Славко. Вернутися, повторила Галя. Там у нас земля чорна, уродзайна, тютюн, кукурудзи, словом і не свят. Не можу нарікати на свою долю. Засміялася голосно, та й нараз раптом стягнула лице і віддула губи. Здавалося, буцім вона ненадійно назирила щось страшне і перелякалася. «Та що?» – налякалась і собі їмость. «Ніц!» – відповіла Галя та й продовжала далі розповідати про своє життя у Занозові. Їмость завважила, що з Галею заподіялася зміна, що вона вдає з себе іншу, аніж є на ділі, що намагається додати собі якогось поважного вигляду, який їй зовсім не до лиця. Одначе мовчала, не дала по собі пізнати, що помітила цю зміну. Раз для того, що Галя була вже правдива їмость, жінка-пароха, 4 літа старша від Славка, а друге, задля своєї привички не говорити те все голосно, що думає. Пан отець не слухав цієї розмови. Йому все не давали спокою ті недоговорені слова. Поступався раз у раз за Ганзею, що носила на руках Олю, та й роздумував. Таке мале, а воно вже знає шкоду робити, збиточне. Він не був злий на Олю за її збитки, лиш його серце бажало навчати дитину. Розповідав би їй довго-довго, що ложечок не треба кидати на землю, бо то шкода, та й Бозя гніватиметься за такі вчинки. Правда, міг би й тепер навчати дитину, та що з того, коли смак уже перерваний, немає до чого нав'язатися. Оля, зрештою, не порозуміє його науки, бо вже запізно, вона забула вже зовсім про ложечку. А Ганзя ходила з Олею від вікна до вікна і стукала пальцями в шиби, показувала Олі кури на подвір'ї і називала їх ко-ко-ко. «Ко-ко-ко!» – лепетала Оля за Ганзею і пробувала плеснути в долоні. Але це їй не вдалося. Туляла тільки ручки одну об одну, та ляску з того не було. При тій вандрівці від вікна до вікна зайшла в кінці Ганзя перед шафу. Стала і тут і застукала до дверей. У шафі відізвався глухий відгомін. Оля підтягла брови вгору, як могла найвище, і сказала: «Ї, Вова!» «А ми бей-бей, Вову!» – говорила Ганзя. «Ньо-ньо! Іди собі, Вово, геть, бо ми бей-бей!» «Ньо-ньо! Бей-бей! І!» – лепетала Оля. Цей послідній звук «і» виговорювала, втягаючи в себе воздух, буцім дивувалась. Панотець поступав за ними тихцем і повторював у думці за Олею: «Ко-ко-ко! Ньо-ньо! Бей-бей!» Учився діточої мови, може пригодиться коли. Тямив, яка невигода була йому і Шарлотою через те, що не вмів по-французьки. А тим часом Оля заздріла якийсь папір на шафі. Кусник старої газети. В нім були завиті коробки із сірниками. Коробки вже забрано, а папір ще валявся на краю шафи. Оля постановила за всяку ціну дістати його в своє посідання. Пізнати це було по її великих зусиллях. Вона витягнулася скільки мога і простягала ручки. Аж стогнала.
таки дістала його. Першим ділом її було спробувати його тривкість. Зімняла в руках і шматочок відерла. Потім пробувала смак. Узяла кусник паперу до ротика і скривилася. Ганзя побачила. «Викинь, це бе!» «Бе!» – повторила Оля і жбурнула папером на землю. «Пав!» – промовила, побачивши папір на землі. Пан отець приступився до них зовсім близько. «А ти нащо кидаєш то на землю?» – запитався Олі. Дитина не розуміла його. Пан отець повторив те саме дитячою мовою. «Ти нащо зробила пав?» «Пав, тям!» – лепетала Оля, показуючи пальчиком на землю. Пан отець поглядав миленько на неї. Яке ж воно приємне, аж проситься, щоби його насварити. «А якби то був який потрібний папір? Якби то була метрика? Ти навмисне робиш дідові шкоду?» Оля не розуміла. Пан отець старався перелицювати слово «навмисне» на дитячий лад. «Ти робиш дідові навмисне? Нав-нав?» «Няв-няв!» – порозуміла Оля. «Киця!» «Я тобі дам, кицю. Ти нащо кинула папір на землю? А якби то був потрібний? Ньо-ньо!» Покористувався пан отець щойно вивченими словами і погрозив Олі пальцем. Вона здогадалася, що це її не хвалять. Отож захмурилася і спустила очі в долину. «Ньо-ньо! Дідо бей-бей!» – не вгавав грозити пан отець. Оля тепер розуміла вже докладно, що цей чоловік для неї – Вова. Хмурилася ще дужче, бо рідка ж її зачала морщитись, а губки стягалися в маленьку підкову. «Це не красно дідові шкоду робити навмисне», – навчав пан отець. «Бо дідо бей-бей!» Оля притулилася до Ганзі, обняла її рученятами і жалісно заплакала. Їмось схопилася до дитини і доразу зрозуміла все. «Ти вже причепився до дитини?» – говорила шепотом, аби Галя не чула. Пан отець соромився, але вже не так, як той циган, що з'їв чужий обід, а радше, як той злодій, що підкопався до чужої комори, вліз до неї і застав там господаря із синами при горілці. «Прошу її лишити», – сказала Галя до їмості. «То лиш Ганзя вміє її забавити». Пан отець наважився направити свій промах. «Вона, певне, хоче їсти», – сказав і подибав борзенько до кухні. Їмось подумала, уже знов хоче щось ізновити, і непомітно пішла тихенько до кухні. Тут застала панотця, що узяв кружок із цілою шинкою, приготованою на храм, і хотів її двигати до покою для Олі. «Ще треба одної Ганзі, аби старих забавляла», – обізвалася їмость, здвигаючи плечима. «Нащо ж ти це забрав?» «Воно голодне», – оправдувався пан отець. Держав шинку на животі і не знав, що з нею робити. «Постав то! Постав!» – говорила їмость і відібрала від панотця кружок із шинкою. «Дитина вже пила молоко, їй нічого більше не треба. Ти так, гей, старий кавалер, що ніколи дітей не видів ізблизька». Як вернулись обоє, то дитина ще плакала. Панноцеві так було прикро, що силувався таки доконче якось її втихомирити. «Вона, певне, хоче спати. Я її зараз постелю». По цих словах справився панотець іди стелити, але їмость задержала його словами. «До чого ти хочеш братися?» Тоді панотець побіг борзенько до Ганзі, став собі так, аби Оля його бачила, і промовив до неї з розпукою. «Ти свари мене!» Але Оля відвернулась від нього і плакала далі.
Лишіть, татку, вона зараз перестане, сказала Галя. Але пан отець роздумував собі таке: їсти не хоче, спати не хоче, а навіть сварити ні, то вона мусить бути хора, певне, трудна з дороги, сказав уголос із твердим переконанням. Тим часом Ганзя забавила дитину. Вона перестала плакати і сміялась крізь сльози, дивлячись, як Ганзя птрумкає на губах, мов на дримбі. «Не вольно Олю сварити», – промовляла Ганзя, – «бо Оля буде бей-бей, ньо-ньо». «Оля бей-бей, ньо-ньо», – лепетала дитина і грозила пальчиком. Пан отець аж просіяв і розсміявся вголос. Про себе ж подумав: таке маленьке та й знає, що добре. Галя за цілий час, як дитина плакала, не рушилася із крісла. Властиво рушилася, хотіла схопитись і побігти до Олі, але в сам раз нагадувалась і заховувала поважний спокій далі. Штучність такого спокою була очевидна. Сліпий був би зауважив, що Галя всупереч своїй живій вдачі силується на повагу. А ця вдавана повага була їй дуже не до лиця. Це показалося дуже яскраво на другий день, коли з'їхалися гості, а Галя вітала їх у заступстві господині дому. Вона виходила проти кожного дуже повільними кроками, щоби поважніше, а через те, що мала дрібний хід, то здавалося, що вона не зайде сьогодні від стола до порога. Подавалася притім цілим корпусом назад, щоби бути рівною і стрункою. Та намість цього виходило зовсім що інше. З такого надмірного вигинання живіт виступив їй наперед, і вона подобала на вагітну. З цієї причини отець Василич із Берберівки навіть жартував із неї. «Як я бачу, то ви, пані, не тратите марно політків». Вона вдала, що не розуміє його, отже таки зачервонілося по самі вуха. За цей жарт і зненавиділа Василича навіки. А вже найдивніше поводилося супроти жінки катехита Марії Вишневички. Галя приятелювала з нею ще з інституту, та їм ось саме задля Галі запросила катехита на храм. Галя була досі з Вишневичкою на «ти» і називала її Мінцею. Тепер же стала її викати і називала її панею Вишневичевою. «А якся маєте, пані Вишневичева?» – сказала повагом і зареготалася. Вона таки дійсно врадувалася, побачивши колишню приятельку, але сей час перервала сміх, віддуваючи губи, щоб стягнути лице до поважного виду. Одначе радощі були завеликі, щоби так легко датися прогнати з обличчя. Сміх раз у раз вертався на лице, а Галя за кожний раз віддувала губи. Здавалося, буцім вона має щось у роті і безперестанку румигає. Вишневичка порозуміла зразу те поведення в той спосіб, що Галя чогось гнівається на неї. Але потім переконалася, що ні, бо Галя зачала розповідати їй зовсім щиро про свою парохію. Це вона так згорділа, відколи стала пароховою, догадалася Вишневичка. Опріч катехита Вишневича і пароха з Берберівки Василича приїхав на храм іще пан отець Тріщин з Підошвів. Це був іще молодий чоловік, здоровий і червоний. Удавав єзуїта і клерикала, хоч досить незручно, бо мав надію на пелерину і деканство. Примітка. Тобто на підвищення в чині. Одначе досі знали його з іншої сторони, а саме, що мав себе за великого проповідника та що замучував жінку, бо сплодив з нею за 5 літ 6 дітей. Жінка його вічно знемагала, а він щорік то робився червоніший.
Ось і тепер приїхав Тріщин лиш на те, щоби врізати проповідь. Попри те, все був дуже простакуватий, та й за кожним третім словом говорив «пане добродію», неначе де служив у якогось пана за лакея та привик величати безнастанно свого добродія. З ним зайшла Вишневичка при обіді в суперечку. Вона розповідала про Потурайчина, любила багато балакати, але мала ту добру прикмету, що розповідала власне речі цікаві, які всякий залюбки слухав. З тої причини завойовувала всіх і заєдно доходила до того, що вона одна говорила, а всі решта слухали. За Потурайчина вона знала від його матері, бо вона носила до Вишневички молоко і приходила прати. «Така підолашна жінка», – розповідала Вишневичка. «Така працьовита, запопадлива, що хвилинки дармо не посидить, а для свого сина не жалувала здоров'ям накладати. Як був іще в гімназії, то ходила пішки до Львова, щоби забирати білля до прання. Та й не пощастило їй сином. Відсидів у арешті 3 тижні та тепер лежить хворий на сухоти». Розповідала докладно про його процес, про те, як апеляційний суд зменшив йому кару із 4 тижнів на 3, як мати плакала гірко і побивалася перед нею з цієї причини. Вишневичка ходила навіть до хорого. «Подумайте собі, лежить у такій нужденній хатчині, що здоровий міг би заслабнути, а найприкріше слухати його розмову. Він сам говорить, що не вийде з цього. Я йому кажу: пане Потурайчине, ви не маєте сухіт, бо сухотник усе має надію, що поздоровіє. Коли ж ви думаєте про смерть, то будьте певні, що подужаєте». А він на те лиш рукою махнув. «Як прийде, каже, смерть близько, то я віритиму у подужання. А тепер чую, що життя мені нема». Отак марнуються наші найкращі сили. «Добре йому так, пане добродію», – обізвався Тріщин якимось таким голосом, що нагадував фірмана, як кричить на коні «Стій!», коли вони обгоняться від мух і скидають нашильники. «Цілий повіт, пане добродію, збунтував. Тими читальнями то, пане добродію, лиш ширить деморалізацію поміж народом. Якісь, пане добродію, узялися радикали, ліберали, масохісти». Ніхто би не вгадав, де саме навчився отець Тріщин слова «масохіст», але він був би присяг, що те слово означає масона і атеїста в одній особі. Вишневичка трохи образилася таким тоном промови отця Тріщина. «Я не розуміюся на вашій політиці», – сказала трохи збентежена. «Але знаю, що Потурайчин – чоловік інтелігентний». «Масохіст!» – перебив Тріщин і крутив головою, неначе намагався струсити гусельницю з волосся. Вишневичка вдала, що не помітила Тріщинового перебивання. «Чоловік молодий, на якого не тільки його мати, але й уся наша суспільність покладає надії». «Масохіст, пане добродію!» – гукнув Тріщин і крутив головою. Але тепер зігнув її в долину, неначе лагодився вхопити когось на роги. «Не знаю, отче, що ви розумієте під цим словом», – говорила Вишневичка, вже трохи подразнена. «Але я вважаю Потурайчина за порядного чоловіка. Коли вам не до сподоби його читальні, то ніхто вам не боронив закладати свої». Тепер прийшла черга на Тріщина почутися зневаженим. Але зате постановив таки зараз пімститися на Вишневичці. «Ви, яко жінка, пане добродію, католицького священника, не повинні відвідувати такого чоловіка, пане добродію, масохіста». Тріщин задумався на хвильку так глибоко, аж нахмурився. «Масохіста в морду!» Вишневичка зблідла, а її чорні очі заіскрились.
А хоч я жінка священника, говорила буцім спокійно, але голос її все ж трохи дрижав. Хоч я жінка священника, то я не тільки відвідувала Потурайчина, але й передавала йому щодень газети. Та й буду так само робити і надалі. Може бути, що священникам це не вольно, але їх жінкам ніхто не може заборонити. А зрештою, говорила вже зовсім спокійним голосом, може, Аллах наказує бити хворих людей по морді, але я в нього не вірю і його заповідей не думаю виконувати. Катехіт Вишневич нахилився до жінки. Циць, мінечко, прошу тебе. Він шептав над її вухами, вимовляючи циць до середини. До чого то? Прошу тебе. Не міг здобутися на більше аргументів. Він сидів поміж своєю жінкою і Галею і за цілий час поводився з надзвичайно великою чемністю супроти Галі. Подавав їй страви і величав її добродійкою Радовичевою, і тим прихилив собі її серце зовсім на свій бік. Але Вишневичка на його шепіт відповіла голосно. Не бійся, ти за свою жінку не можеш перед ніким відповідати. Отець Василич обстав за Вишневичкою. Його взагалі вважали за радикальствуючого попа. Та й не без причини, бо він таки брав участь у всіх зборах і заявився за кандидатурою Сосновича проти отця Підлизайка. «Я також не бачу в Потурайчині нічого злого», – говорив Василич до Тріщина. «А властиво», – поправився, побачивши, що Тріщин здивувався його мовою. «А властиво, ми не маємо ніяких фактів, за які би можна Потурайчина осудити». Фактів, пане добродію», – гукнув знову Тріщин, як фірман на коні. «Я вам зараз подам факт, пане добродію. Я вам даю священниче слово честі, що Потурайчин, пане добродію, масохіст». Виговорював слово священниче складами і дивився притім на Вишневичку. «Ви знаєте, пане добродію, що значить офіцерське слово честі? А я вам даю ще більше, бо священниче слово честі. Ось вам факт». І з тими послідніми словами обернувся знов до Василича. Подав голову назад і водив грізно очима кругом себе, буцім говорив. «Дивіться, яке я тепер. Чи пізнали б ви в мені колишнього Тріщина?» Відколи став клерикалом, почував у собі велику переміну і страшний контраст до колишнього Тріщина. Він був сином міщанина Шевця із малого містечка близько Львова. Уже у вищій гімназії, маючи 19 літ, жебрав по вчителях доброї ноти. Коли ж це не помагало, то спроваджував батька, матір і криву тітку, забув ще закликати старця з-під церкви. Але якби в гімназії було 9 класів, а не 8, то був би собі нагадав і того старця. Це товариство вижидало в сінях зі спущеними додолу головами, трусилося попід стіни та мліло за найменшим стуком. Коли ж показувався вчитель, то це товариство припадало чолами трохи не до самої долівки і благало для молодого Тріщина доброї ноти. «Адже ж він може бути шевцем, так як ось ви», – говорив нападений. «Нужда, прошу ясного пана», – відповідав старий Тріщин і хапав рукою нападеного за черевик. «У нас уже що хата, то швець». «Та бо він нічого не вміє, та й не годен уже навчитися». Тоді крива тета показувала пальцем на старого Тріщина. «Воріг, прошу ясного пана, бив його правилом у тім'я та й геть затуманив дитину. От, прошу подивитися». Тепер обі жінки хапали молодого Тріщина за голову, нахиляли її і прогортали гирю. «Отакі поробив пліші, так гей би пархи з'їли».
І молодий Тріщин не вступився в гімназії. Ще й на теології не покидала його жебрацька натура. Аж нараз появилися масохісти. Тоді Тріщин порозумів, що значить офіцерське, а що священиче слово честі. Почував свою гідність, бо зрозумів, що найбільша умілість і найбільша заслуга – це нищити радикалів, лібералів, масонів, атеїстів, одним словом, масохістів. При цій суперечці всі тримали в душі сторону Вишневички проти Тріщина. Лиш Галя ні. Вона зразу була також за Вишневичкою, одначе перекинулася на противний бік, як лиш почула, що Василич обстоює за Вишневичкою. Так його зненавиділа за той жарт з її живота, що переносила ту ненависть на всякого, хто мав яку-небудь причину бути прихильний Василичеві. Сама вона не здогадувалася про це. Навпаки, їй здавалося, що це Вишневичка провинилася своїм поведенням. Нащо вона так багато говорить? Навмисне, аби нікого не припустити до слова, аби всі лише її слухали, думала Галя, наслідуючи мимохідь свого батька. Нацо бим так дуже гадала? Примітка. Навіщо б я стільки балакала? Її чоловік такий ангенем. Примітка. Приємний з німецької. Такий якийсь чемний, такий анштендінг. Примітка. Порядний з німецької. А в неї рот ходзі як на коловротку. Примітка. Ходить як веретено польською. Хоч Вишневичка не злякалася священничого слова честі, а все-таки здавалося їй, що Тріщин її поконав. Але вона вірила в свою справу. Була певна, що всі би за нею обстали, якби так не боялися Тріщина. Бо про нього ходили глухі вісті, що він доносчик. Для того Вишневичка обернулася за підмогою до світського інтелігента, до Славка. «А що ж ви, пане Славко, мовчите? Я думаю, що ви також радикал». Славко зам'явся. Подумав тільки «Я безіспитенко» і не знав, що відповісти. Їмось поглянула на Вишневичку з великою вдякою, а на Славка з любов'ю. Коли ж помітила, що Славко не може здобутися на відповідь, то поспішила його зосмілити. «Радикал нічого злого!» «Та так!» – сказав Славко, але не можна було догадатися, чи він потверджує слова Їмостині, чи Вишневички. «Ви повинні!» – говорила Вишневичка. «Ви повинні, пане Славку, відвідати також свого товариша. Як хочете, то їдьте нині зо мною та підемо обоє». Славко поглянув переляканими очима на матір, а потім на сестру. Просив у них помочі і порятунку. Обидві поспішили на поміч. На самий перед мати. «Та чому? Можна?» – відповіла таки Їмось намість Славка, бо не знала, як йому піддати цю відповідь, щоби він її порозумів. А Галя також відповіла намість Славка. «Ой, ні, бо він мусить завтра їхати зо мною до Львова». Галя і не думала від'їздити завтра, але сказала так, аби лиш наперекір Вишневичці. Славко ще дужче перелякався, бо не знав, кого має слухати. Чи по Галинім голосі, чи, може, інстинктом, досить того, що Вишневичка догадалася, для чого Галя сказала за від'їзд до Львова. Її це вкололо. Отже, до Галі нічого не казала, обізвалася тільки до Славка трохи з легким докором. «Та як вам треба так хутко до Львова, то певне, що не можете зо мною їхати». Галя порозуміла той докір. Але вона також не обзивалася до Вишневички, лиш вибрала собі за посередника іншу особу. Нахилилася трохи над столом,
щоби попри Славка побачити отця Тріщина. Побачила його в цілій красоті. Сонце стояло над заходом, і крізь вікно світило прямо в обличчя Тріщина. Він їв тоді стегно з індика, зловив його лівою рукою за тонший кінець, а правою за грубший, і рвав зубами, немов чогось сердився. І якби так професор зоології хотів описати короткими, але ядерними словами отця Тріщина, то вистачило б йому сказати оці слова. Отець Тріщин має широкий рот і сильно розвинені щоки. Тоді всякий показав би на отця, хоч би він пробував поміж тисячним гуртом народу. Можна було глядіти на Тріщина годинами, а потім заплющити очі і намагатися відтворити образ видінного об'єкту. То опріч рота і щік годі що більше було собі пригадати. Очі, чоло, ніс – це все були придатки, незамітні причинки. Рот і щоки – оце характеристичні ціхи, вони надають отцевому обличчю виразу і життя. А якби той же професор зоології показав отця аудиторії і запитався, чим цей добродій займається, відповіла б аудиторія в один голос – їсть! Отже, це ще не була би відповідь докладна, бо треба тямити, що отець Тріщин та сплодив за 5 літ 6 дітей. І поміж ними не було близнят, сохрань Боже. Навіть передчасних не було. Кожне приходило на світ одинцем у приписану пору. Отож до нього нахилилася Галя і, на злість вишневичці, промовила до отця Тріщина найсолодшим, як лиш могла голосом. «А як ваші пані добродійка мається? Здорова?» Отець Тріщин витягнув з рота індиче стегно, але задержав його в такій позиції, що мав змогу кожного часу вхопити зубами те самісіньке місце, яке гриз перед тим. Потім глипнув з-під лоба на Галю та й устромив очі назад у стегно. Неначе боявся, що хтось йому підміняє те стегно на гірше. «Що кому до моєї жінки?» відповів якось глухо, бо хоч який широкий мав рот, а отець таки напхав його повен м'ясом. По цій відповіді заклав стегно в рот саме так, що зуби лучили на своє попереднє місце. Всі догадалися, для чого Тріщин здобувся на таку відповідь, а не на інакшу. Очевидно, сьоме було вже в дорозі, а все ж таки Галя так збентежилася, що трохи не заплакала. Їмось хотіла заговорити якусь ту немилу подію, для чого запиталася Василича. «А у вас, отче, як випали вибори?» Намість Василича відповів Тріщин. «Та я виборець, але здержуся від голосування, бо нема достойного кандидата. На масохіста голосувати ані мені не сниться». «Я питаюся отця Василича», – сказала їмость, щоби віддячити за дочку. «А я гадав, що мене», – гукнув Тріщин та й зареготався на весь свій широкий рот. Радувався, що вдалося йому ликнути вже раз м'ясо, бо з досади на Галю понагризав стільки м'яса, що побоювався, чи не прийдеться йому трохи пальцями надібрати. Василич казав, що один виборець йому не вдався. Має одного ворога в селі, що вже хотів Василича скаржити до суду. А як йому ніхто не хотів робити скарги, то пішов до старости жалуватися. А староста як побачив, що прецідь може мати в мене в селі хоч одного хруня, то постарався о те, що виборчий комісар зробив його виборцем. Славко зацікавився. Чи не Василь, той, що погнівався на отця за службу проти градобиття? Той самий, а ви звідки знаєте? Славко розповів, що Василь приходив до Воронич на закладене читальні та й домагався другої читальні у Берберівці.
Цілий час цього оповідання їмось не спускала очей з Ославка. Не могла налюбуватися, що він та говорить. Неначе Славко – маленька дитина, що лиш береться говорити перші слова. «Скажіть мені, отче сусідо», – сказав Василич до панотця Матчука, – «як то так сталося, що ваші парохіяни та побудували читальняний будинок? Навчіть мене цієї штуки, бо кілько я вже своїм наговорився, ані руш їх до того спонукати». Панотець витріщив на нього здивовані очі. Потім нахилився з кріслом наперед так, що задні ніжки не доторкалися помосту. А в кінці зітхнув глибоко і випустив набране в груди повітря через затиснені губи так, що воно, втікаючи, свиснуло, і зачав хутенько трясти правою ногою. Зап'яток лиш коли-неколи стукав по помосту, а задні ніжки від крісла тарахкотіли раз попри раз. Тра-ра-ра! «Що ви кажете?» – запитався панотець, не покидаючи працювати правою ногою. Він досі, можна сказати, спав. Хоч їв і дивився, а все-таки так був захоплений своїми думками, що з посторонніх слів чув лише якийсь неясний гомін. Цей гомін колисав і лишав йому з його свідомості одну однісіньку мрію, що михтіла, наче мацісінький каганичок. Коби те все вже раз покінчилося, щоби можна одного гостя заманити до канцелярії та й там розвести розмову про золоті ковніри. Зразу ця мрія була якась ясніша, бо панотець навіть знав, кого він заманить до своєї канцелярії. Але той далекий гомін, те колисання звужувало його мрію, стискало її, і унаслідок того панотець забув зовсім, кого йому заманювати до канцелярії. Він намагався пригадати собі, коли ж бо той гомін, наче чорна хмара, сповивав його думки і заступав перед ним ту ясну мрію. Вона лиш часом показувалася, наче блискавка крізь ту чорну хмару. Але тоді, якогось лиха, шкірила до панотця кінські зуби і іржала «Гі-гі-гі!». Панотець витріщив очі з усеї сили, побачив перед собою Василича і вирозумів слова. «Ані руш їх до того спонукати!» Ясна річ, що мусив питатися Василича, чого він хоче від нього. «Питаюся вас, отче сусідо», – повторював Василич, – «яким чудом ваші парахіяни виставили читальняний будинок?» Славко вже наставився відповісти намість батька. Любив розповідати про читальню, бо йому все здавалося, що і він чимало поміг при будові. Одначе, на своє превелике диво, почув відповідь панотцеву. «Я вам зараз скажу, по обіді!» Дійсно, по обіді забрав панотець Василича до своєї канцелярії. Панотець сів на отоману, а Василич на крісло біля бюрка. «Кажу вам, отче сусідо, що показали сте чудо з Вороницькою читальнею. Не можемо надивуватися». Але панотець перебив. Боявся, що як Василич балакатиме ще довше, то той далекий гомін знов причепиться до панотця. «Це пусте», – сказав панотець, – «але я вас маю вперед одну річ запитатися. Знаєте, я вже старий, мені пам'ять не служить. Ви мені раз казали, але я вже бігме забув». Божився панотець із таким завзятком, немов би йому Василич раз у раз перечив. «Коли ж бо брешеш, бо таки тямиш? Ви мені раз казали, котра то найнижча ранга може носити золотий ковнір?» Василич відповів. Тоді панотець випитувався, кілько котра ранга бере пенсії, які ранги в суді, які в старостві, при залізниці, на пошті тощо. Досить того перейшов із Василичем цілу урядничу ієрархію. Василич відповідав, не надумуючись,
що слина на язик принесла, бо він на тій ієрархії нічого не розумівся. Угадав, може, зо 2 ранги зовсім припадково. А панотець геть усе мотав собі на ніс. Аж як уже все, що було достойне питання, випитався, тоді розсміявся зовсім так само, як та мрія крізь чорну хмару. Гі-гі-гі! Потім зачав роз'яснювати Василичеві всі його промахи. Показалося, що панотець так докладно знає всі прикмети всякої якої-небудь ранги, що годі і найти другого з такими знаннями. А закінчив панотець ось як свою промову. «Видите, отче Василичу, не вгадались та ні одної точки». Панотець сказав неправду, бо Василич угадав 2 точки. Але панотець сказав це навмисне, а також навмисне зле роз'яснив ті 2 точки, що їх Василич угадав. Панотцеві здавалося, що Василич, таке почувши, обставатиме руками й ногами, що його правда, а не панотцева. Тоді панотець дуже радо скапітулює. «От видите, я обмахнувся», – скаже до Василича. «Ваша правда. Пам'ять мені вже не дописує, бо я старий». Здавалося панотцеві, що Василич, зачувши такі слова, тішитиметься, як мала дитина, і панотець бажав йому зо щирого серця цієї радості. Коли ж бо до цього не прийшло, Василич зовсім не обставав за тими 2 рангами, пристав мовчки на погляд панотця. Видко спішився домів, бо вже навіть не настоював розвідатися про читальню. Галя від'їхала з Воронич аж за 3 дні, в понеділок рано, розуміється, зо Славком. По дорозі мали вступити до Львова. Там на двірці ждав уже на них Микола Радович. Високий, худощавий, жвавий панотчик. Поклонився приїжджим і шиком, схопив борзенько капелюх із голови і подержав його якийсь час на продовженні поверхності вершка голови. Він говорив хутко і багато. Ніколи не забракло йому теми до розмови. Правда, ці теми були дуже різноманітні. Він говорив про коні, перескакував зараз на розмову про добре пиво, а кінчив він правою за померлі душі. Отже, таки не вгавав говорити. А до того виробив собі дуже плавний спосіб оповідання. Зачинав кожну нову думку від слова «а в кінці», хоч розповідав про самісінький початок. «А в кінці я приїхав сьогодні досвіта, бо в кінці виїхав учора ввечір», – розповідав паночик. «Кажу тобі, Гальцю, яке тут добре пиво на двірці, ліпше, як у місті. А в кінці я казав Ількові виїхати по нас аж завтра до нічного поїзду, бо тут заночуємо. Побачиш, Славку, яка в нас забава, кажу тобі». Паночик приклав пальці до губів і цмокнув. «А в кінці панна Броня, ге-ге, а за тобою тут питалися мене твої товариші. В кінці я змовився з ними, що зійдемося вечором в реставрації, на скляночку пива, знаєш? А в кінці, каже мені пана Броня, купіть, отче, нові карти. Тут усе дорожче, як у Коломиї. В кінці я побачив на виставі такий сам килимок, як наш. Знаєш, Гальцю?» «Єзус Марія, перестань уже, Микольцю, бо мене вуха болять», – перебила Галя. Біля свого мужа вона і зіправди здавалася зовсім поважною. Микола не збентежився ані трохи Галиною заміткою. Либонь, привик уже до того. Ідучи до трамвая біля Славка, балакав Микола без устанку. Притім потирав раз у раз руки, ніби чогось тішився, ніби змерз. Розповідав Славкові, як у кінці запивався з податковим інспектором і секретарем із ради повітової, як секретар перевернувся з кріслом, як в них дома є пещене курятко,
що само лізе до рук. Як панна Броня грала тотуса з контрою і двічі повалилася тощо. Так забавлялися розмовою, що й не завважили, коли заїхали трамваєм дві секції. Вечором дожидав Славко в реставрації товаришів і Миколу. Вже минула 9 година, а їх не було ще жодного. Видко зайшли перед тим куди-інде. Славко трохи нудьгував, але проте почувався веселий. Давно вже таким не був. Як виїхав із дому, то неначе зовсім переродився. Тепер уже йому здавалося, що це не іспити мучили його дома, але ціла вороницька обстанова. Те його ліжко, той садок з ямками, той лубин, той лісок – усе те були його вороги, що гризли його душу і сушили мозок. Слава Богу, що визволився від тих мучителів. Тільки за Кранцьовською було йому неначе жаль, але недовго. Ось тепер може вже думати про неї без тої туги і без тої великої злості. А зразу, як виїздив із Воронич, то думав, що серце трісне йому надвоє. Тоді пізнав, що доки ця жінка жиє на світі, то йому нема життя. Або вона має бути його, або нехай іде в сиру землю. Але радше нехай гине, бо Славко почував, що вона не може бути його в тім розумінні, як він собі того бажав. Як уже мав сідати на віз, то все чогось дожидав, ніби щось забув, а ніби хто повинен був ще надбігти, щоби з ним разом виїхати. І сам не знав, кого чи чого ще йому хибує. Аж як виїхали за село, як Славко побачив ті чічки, що вже тепер повідцвітали, тоді нагадав собі Кранцьовську. Ось кого він дожидав. На серці вдарили млості, а горло стисло щось ціпко, наче якимись жиловими руками. Тужив і лютився. Зрадниця, зрадниця! Я виїжджаю, а їй те ані в гадці. Цілісіньку дорогу про те тільки й думав. Тужив і сердився, сердився і тужив. Кругом себе нічого не помічав, нічого не видів, ніщо його не обходило. Тільки ті думки його точили серце, шнарили по голові, а він лиш наслухав, як то болить. Аж тут у Львові стрітився зі знакомою дівчиною. Недавно, може, буде тому 1,5 години. Вона його пізнала. «Підемо?» «А чому ж би й ні?» Як вертав від неї, то думав собі: «Тьху, які ж плюгаві ті жінки! Ех, чорт бери ту Кранцьовську! Нехай отам западається! Чи варт вона того, щоб я так мучився через неї?» Світ здавався йому веселіший. Зачав цікавитися тим, що кругом нього діється. А в реставрації то вже думав про Кранцьовську як про щось далеке, що йому до нього й байдуже. Дожидаючи, нудьгував і не пив, але мучив склянку пива. Старався, щоб йому вистачило цієї склянки кількомога на якнайдовший час. Боявся, що як вип'є більше, аніж 1 склянку, то потім не додержить компанії. Оглядався довкола та пантрував, чи не побачить кого знакомого. Давно вже не був такий цікавий. Досі він якраз ховався перед знайомими. Всякі стрітини денервували його. Заєдно так був захоплений своїм клопотом, що навіть не замічав людей, які повз нього проходили. А тепер не те. Правда, як увійшов до реставрації, то зробилось йому якось ніяково. Оглядався боязко за таким столом, щоби стояв у куті і де було би якнайменше світла. Найшов біля груби. За грубою стояв ще вигідніший стіл, бо там таки було зовсім темно. Але присісти до нього не було як, бо там сидів, розпершись, сам реставратор із якимось старанно виголеним панком. Як поставили перед Славком склянку пива,
то несміливість зовсім його оставила. Видів, що має документ перед собою, який його вповажняє до пробутку в реставрації. Міг тепер глядіти на всякого відважно. Таке почування радувало його. Приглядався весело гостям і підслухував їх розмови. Ось насупроти нього сидить грубий сивий добродій. Славко його пізнає. Це патріот. Портрет його був поміщений у календарі просвіти. Патріот дивиться завзято на стіну, а по обличчю його пересувається якийсь сум. Перед ним велика склянка пива. Патріот, не спускаючи очей зо стіни, шукає рукою вуха від склянки. Як налапав, то сум із обличчя тікає, а сивий вус ледве помітно рухається. Нараз патріот хиляє хутко голову в долину, а склянку підносить угору. Не надумуючись, п'є пиво, а потім спідньою губою обтирає докладно той вус, що рухався. І знов удивляється в стіну, а по обличчю пересувається сум. Реставратор розмовляє з тим старанно виголеним панком саме про патріота. Славко підслухує. «От дивіться на того пана!» – говорить реставратор якось віднехотя, ліниво. «Він приходить регулярно в 8 годині, а відходить у 11:30. Хоч годинник би зле йшов, то його це ніколи не змилить. То питаюся вас, чи під ним не зміститься копа яєць? Порахуйте 3/4 години, кілько нафти би заощадилося». Старанно виголений панок у противенстві до господаря говорить хутко. «Але ж, добродію, уважайте, що таке крісло чи стільчик іще би треба придумати, а машина є вже готова. Трохи нафти і за 3 тижні курята вилазять. А я для вас постараюсь о 10% знижку і доставлю вам під гарантією машину в найліпшім гатунку. Скоро ж хочете нарати, нехай буде нарати. Даю вам слово честі, що для вас ратальна сплата не буде мати впливу ні на ціну, ні на доброту товару». «Чи рати, чи готівка, то мені все байка», – відповідає реставратор поволі і віднехотя. «Я рахую, що мені не виплатиться купувати нафту. Радше вже в бабів скуповувати курята. Хоч трохи дорожче, та без клопоту. А так, який би такий стілець чи крісло, а найліпше фотель, то вже розумію, що був би зиск. Мені тільки з дива не сходить, що коли ви торгуєте такими машинами, то чому би вам не справити такі стільці? Бо якби нафта все держала однакову температуру, то розумію, але самі кажете, що в машині є вентилятори для регулювання тепла. Чом же би в такім стільці не міг бути на споді вентилятор?» «Уважайте, добродію», – відповів старанно підголений панок. «Що сказав би вам той сивий гість, якби так нараз зацєпали під ним курята?» Реставратор знов заговорив поволі, а ще до того якось зневажливо, буцім хотів запевнити підголеного панка, що не дасться здурити. «Що сказав би мені той сивий гість?» – повторив питання ресторатор. «Може би настрашився, та й годі. Кельнер перепросив би його, що, мовляв, сталася помилка. Вибачайте, добродію, та й підставив би йому свіжі яйця. А зрештою, на 2 дні перед накльовуванням можна би взяти стілець на нафту. Ви мені все гудите такі стільці, а я знаю для чого. Говорім собі ясно, по правді. Маєте на складі багато машин та хочете їх позбутися. Я це розумію, але з другого боку послухайте ви моєї ради. Переробіть ті машини на такі стільці. Без кошту не обійдеться, але я міркую, що оборот буде великий».
підголений панок зачав проклинати душу і тіло та й давати слово честі від звичайного аж до найсвятішого, а все те на доказ, що він зовсім не має наміру обдурювати реставратора. Але таки направду має те переконання, що такі стільці не мали би практичного пристосування. Бо поміркуйте собі, добродію, якби такий гість заглянув під себе, або що ви зробите, як він піде додому? Про це нема жури, відповів реставратор. Я знаю своїх гостей. До мене приходять самі русини. Вони пильнують корчми, як ока в голові. Жоден не спізниться на секунду. А зате нема страху, що загляне під себе. Він дивиться в склянку або на стіну. А як піде один додому, то на його місце прийде два. Ось побачите, пунктом 11:30 закрадатимуться попід стіну хільцем, як зайці, до сепаратки. Вони там у карти грають, пересидять до білого ранку. Висиділи би яйця струсині, не то курячі. Дальшої розмови Славко не чув, бо надійшли 3 його товариші. Один із них у пом'ятій вишиваній сорочці повідомив Славка, що його швагір прийде аж пізніше, бо стрівся з якимись знакомими панками. А другий товариш, малий, чорненький, як лиш привітався зо Славком, то зараз зігнувся трохи, сперся долонями на коліна і плакав. Сльози капали на землю. Славко здивувався, але як добре придивився, то переконався, що той чорненький не плаче, тільки сміється так щиро. Він якось дивно сопів, знімався, очевидно, щоби промовити, але йому не ставало духу, і він знов хилявся. Обтирав очі пальцями і стріпував сльози на землю. Не зараз здобувся на бесіду. «Славку, Матчуку, а ти що?» – говорив чорненький, захлипуючись. «Та ти маєш свідоцтва з 3 іспитами?» Славко перелякався. «А ти звідки знаєш?» «Адже твій швагір казав мені, ти, йолопе!» Славко заговорив хутенько. «Прошу тебе, не кажи нічого швагрові!» «Та я вже сказав!» – відповів чорненький і знов схилився до сміху. «Свиня!» – сказав Славко і засумувався. Всі 3 кепкували собі зо Славка. Він боронився зразу, а потім перестав. Пив із ними пиво і одно слухав, а друге пускав мимо. Мозок його працював тяжко, думав над своїм забобоном. Який же він до лиха консеквентний, той забобон. Ледве Славко встиг викинути із свого серця ту вічну грижу через Кранцьовську, ледве зачав позирати весело на світ, ледве зачав тішитися з того, що втік від вороницької обстанови, аж тут маєш, новий клопіт, і то зовсім із несподіваного боку. Не так журився Славко тим, що сталося, як радше дивувався тою могучістю, тим, так сказати, маєстатом своєї теорії. Я її ще не був добре порозумів. Коли вона мене була вирятувала від тої загибелі, від тої безодні, то мені, дурневі, здавалося, що ця теорія ласкава для мене, як рідна мати, що вона поблажлива, що часом милується і відступає від безоглядного примінювання своїх постанов. Аж бачиш, братчику, що так не є. Це не є рідна мати, тут нема ніякої ласки. Тут невловима консеквенція, незмінні правила, сухі параграфи, та й годі.